Привіт, мене звати Лілія, і я вишиваю броші. Сьогодні 1 січня, понеділок. Вирішила почати цей рік з експерименту. Як бачите, це будуть крила дракона, але тепер я їх хочу вишити нитками, а не, як попередні, вишити паєтками. Зараз на ноутбуці подивлюся трошки, що в мене коїться в магазині. А потім виберу якийсь фільм і почнемо з котиком вишивати. Котика звати Степан. Планую вишивати дракончика цей тиждень. Можливо, і наступний захоплю, бо зазвичай драконів я вишиваю 2 тижні. Але якщо будуть якісь замовлення саме з Etsy, то зроблю перерву, тому що Etsy зараз пріоритетніший в мене. 2 січня, вівторок. Вже сьогодні встигла відправити посилку і одну забрати посилку з матеріалами. А зараз іду додому, майже 10 година. Не захотіла я чекати у місті до 16 години, щоб поїхати на маршрутці. Як прийду додому, то, можливо, покажу вам, які матеріали я купила. Це ще те, що замовляла на Чорну п'ятницю в листопаді. І ось нарешті ця посилка з матеріалами до мене прийшла. Середа, 3 січня. Ось, як бачите, я продовжую вишивати крила для дракона. Вишиваю нитками металізованими. Сьогодні я вишивала вже 3 години. На цю вишивку пішла катушка ниток. Нитки отакі. Оце катушка ще залишилась. Ще проблема в тому, що у мене вийшло купити ось таку катушку і ще ось такий колір більш зеленкуватий порівняно із цим. І ще давно у мене ось такий зелений був. Ну і звісно, цього всього мало буде на дракона. І я не знаю, як в мене вийде, щоб вийшло гармонійно поєднання кольорів. І щоб мені його вистачило. Я думаю, що буду доповнювати ще сріблястими. Сріблястих ниток у мене ось ця катушка і ще інша є. І ще я замовила, то йдуть. Ну що ж, якщо я сьогодні справлюся із крилами, то це буде надзвичайно чудово. Бо роботи справді багато тут. 4 січня, четвер. Бачите, я не закінчила вчора крила. Ну і не дивно, тому що вишивати їх довго і нудно. А ще особливо металізованими нитками. Ось, до речі, ниточки, які в мене є. Ці не підійдуть. Просто їх купила, щоб були. Я дуже часто так купляю. Вчора подала декларацію фізичної особи-підприємця. Щоразу боюсь, що заповнила щось неправильно і мені будуть штрафи. Але сподіваюся, що все добре. Це я вже втретє подаю декларацію. 5 січня, п'ятниця. Вже пройшло майже 5 днів, як я почала колупатись з цими крильцями. А вони ще не готові. Ну, принаймні, я їх сьогодні довишивала. Але тепер мені потрібно ось тут
вставити прожилки металеві. І від цього залежить, чи вийдуть у мене ці крила хороші чи ні. Вирішила спробувати іншу проволоку. Нещодавно вона прийшла до мене з Аліекспресу. Сподіваюся, що з нею буде краще, ніж з попередньою, бо попередня була занадто жорстка, як на мене. 9 січня, вівторок. В неділю і в суботу я працювала знову ж над цими крильцями. І також зробила ось такий каркас для дракончика. Вирішила цього разу іншим способом його зібрати. Ось вишиваю зараз, скажімо, шкірку для дракона. Але оце вишиваю і не знаю, чи вона підійде, чи ні. Можливо, я дарма це вишиваю. У нас вже півтора дня немає світла. Вчора весь день не було і сьогодні немає ні світла, ні мобільного інтернету. Тож трошки підмерзаємо, темно. І я вишиваю, поки є світло. Сьогодні гарно було сонячно, правда, мороз. То повишивала трохи. А вчора було геть темно, то весь день проспала. Сьогодні четвер. Вже забула, яке січня. Мабуть, 11. Займаюсь знову цим драконом. Нудно, набридло вже. Вишивала, виявилось коротким. Дошила ще один шматочок, пришила. Знову короткий, тепер вишила. Ось іще маленький шматочок. Сюди закрити треба. Ну, таке. Не знаю, чи вийде в мене щось нормальне. Щось роблю, а там побачимо. Буду скаржитися щодня, що вже набридло. Бо скільки ж можна робити одну і ту саму роботу. Привіт! Сьогодні п'ятниця, 12 січня. Ліля йде на пошту за низочкою перлів. Такі, які я використовую на маленьких бджілках, на спинках. Погодка, я вважаю, чудова. Шкода, що тільки сильно вітряно. Поки що мені в спину, а назад буде йти проти вітру. Сніжно, класно. Дракончика я трошки вже підшила. Вже зробили йому голову нормально. Сьогодні ще буду продовжувати. Можливо, ще сьогодні і покажу його. Привіт! Мабуть, попереднє відео таке саме. 13 грудня, субота. Я йду на пошту, щоб забрати свою ще одну посилку. Цього разу це нитки переважно металізовані. І мають бути трішки шовкових. Це одна жінка колись вишивала. І вона з віком вирішила вже не вишивати, то розпродувала свої запаси. І я дещо придбала. Як я вже сказала, в основному це металізовані нитки, тому що я хотіла вишивати драконів більше саме нитками, але після оцього блакитного дракончика, якого я зараз вишиваю, то не знаю, чи буду я далі їх вишивати. Подивимось. Розпакувала посилку. Дивіться, які у мене ниточки тепер класні є. Це мені хватить, мабуть, на все життя. Дивіться, які великі котушки, як багато тут ще ниток. Це драконів робить, не переробить. А оце шовкові нитки. Прикольно, в мене таких не було. Дуже цікаво, які вони в роботі будуть. 14 січня, неділя. Нарешті я закінчила дракончика. Показую вам. Щойно закінчила прямо. Ще стіл не прибрала. Ось такий він вийшов.
Він трошки менший за попередній розмах крил. Тут, здається, сантиметрів 15. Ще не виміряла. І коротший трохи. Але задовбалась я більше. Тому що нитками вишивати довше, ніж пайетками. Та ще й металізовані нитки. Ось такий. Фото робитиму вже, мабуть, завтра, бо на дворі хмарно. І вже перша година дня. Такий, чи то морський, чи то повітряний. Дякую за те, що подивилися ці 2 тижні. Сподіваюсь, дракончик вам сподобався. Я ще зроблю обов'язково коротке відео для Ютубу. І краще покажу деталі, бо зараз погано фокусується. До наступного тижня. Постараюсь знімати щодня і публікувати все ж таки щотижня в неділю.